У категорії «Трамплін 3 метри» перше місце посіла учасниця чемпіонату із Запорізької області Поліна Волошина. Каже, виступила не дуже вдало, але сподівається показати себе на іншій висоті. Трамплін 3 метри, ну, там, виходить, йде 5 прыжків, произвольна програма. Трамплін 3 метри. Там йде 5 стрибків у довільній програмі. Наприклад, можна стрибати 2,5 під себе, 3,5 вперед. Я стрибаю метр. Сьогодні буду стрибати синхрон і в останній день мікс. Другою категорії «Трамплін 3 метри» стала запорізька спортсменка Софія Шинкаренко. Тренуватися почала з 5 років. Найкраще вдається стрибок з 10 метрів, розповідає дівчина. Нету таких стартів, які там не дуже важливі. Всі старти важливі. Немає таких стартів не дуже важливих. Вони важливі усі. Синхрон ми виконуємо добре. В ньому не сумніваюсь. Вишку 10 метрів я давно не стрибала. Ну, тут не знаю ще як буде, але сподіваюсь, що добре. Ще стрибаю мікс із 10 метрів і з трампліну 3 метри. Я вважаю, в мене все вийде. За словами заслуженої тренерки України зі стрибків у воду Тетяни Турової, у чемпіонаті беруть участь спортсмени до 20 років. Змагання кваліфікаційні, можна виконати норматив на майстра спорту. Будуть прыгати трамплін 1 метр, трамплін 3 метри. Будуть стрибати трамплін 1 метр та трамплін 3 метри і чоловіки, і жінки. Вишка 10 метрів. Будуть синхронні стрибки, коли стрибають удвох, або дві дівчини, або два хлопці. Ще є мікс, коли стрибають і хлопець, і дівчина. Такі змагання будуть із трампліну 3 метри і з вишки 10 метрів. Ми сподіваємося, що ці змагання дадуть перші результати відбору і виявлення спортсменів, наших спортсменів на національну молодіжну збірну країни для виступу у чемпіонату Європи молодіжному 2022 року. Різні старти, різні змагання, критерії яких буде відбір головного тренера і буде просматриватися усі змагання, у яких буде приймати молодь України. Олег Вишиванов додав, чемпіонат України зі стрибків у воду триватиме 5 днів. Олена Лисенко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.